Джо Байден у Південній Кореї, де перебуває з візитом, підписав пакет допомоги Україні на 40 мільярдів доларів. Про це повідомили в Білому домі. Новий пакет допомоги передбачає спрямування 6 мільярдів доларів на зброю для України та навчання ЗСУ. Більше 8 мільярдів доларів піде на економічну підтримку Україні. Ще стільки ж на поповнення військових запасів США, які зменшились через надання зброї Києву. Майже 4 мільярди доларів спрямують на зміцнення сил США в Європейському регіоні. Ще стільки ж виділять на розвідку. Майже мільярд витратять на підтримку українських біженців.